31 січня Хмельницьку АЕС відвідала група студентів і викладачів фізичного факультету Ужгородського національного університету. Знайомство з атомною станцією почалося з інформаційного центру, де гості довідалися багато цікавого матеріалу про підприємство, технологічні процеси, щоденне життя, перспективи розвитку. Відвідали Закарпатці також навчально-тренувальний центр, відділ ядерної безпеки, хімічний цех, побували в лабораторії зовнішньої дозиметрії, цеху радіаційної безпеки. Звичайно, ми скористалися нагодою поспілкуватися з тими, хто навчає і хто навчається професії фізика. У нас в Ужгородському університеті є два прискорювачі електронів, значить один бетатрон на 25 мегаелектронвольт і один мікротрон на 10 мегаелектронвольт. І у нас так дуже тим пишаються, що колись, от коли появилися ці прискорювачі, то Ужгород став третім ядерним центром науковим в Україні після Харкова і Києва. На жаль, сьогоднішні економічні негаразди нашої держави не сприяють розвитку науки. Тому викладачам доводиться орієнтувати студентів на більш практичні сфери застосування своїх знань. А випускники змушені шукати роботу не в науці, а там, де платять. До 2005 року ми випускали спеціалізацію «Ядерна фізика», вона так називалася, бо спеціальність мала назву «Просто фізика», а спеціалізація – «Ядерна фізика». А в 2005 році ми ліцензували спеціальність «Фізика ядра» і «Фізика високих енергій». Але знову ж таки, пару років назад все поміняли, не так спеціальність називається вже тепер, а тепер спеціальність називається фізика і астрономія, і знову ми лише спеціалізація фізика ядра та фізика високих енергій. Ну, але саме така ситуація, яка не дуже хороша, що от, останні роки весь час іде зжимання взагалі фізичного факультету, не лише от якраз студентів. Якщо у нас раніше ми набирали 20 студентів, то потім 10, а тепер у нас от останні групи йдуть 5-4 чоловіка залишилися всього-навсього. І от, і як я говорив, що ми пишалися, що це третій науковий центр ядерний в Україні, але виявилося, то було при Радянському Союзі, але тепер виявилося, що науку, тобто в Україні ніяких не йшли не фінансування, треба було шукати щось більш практично. Більш практично це от є атомні електростанції, онкологічні центри, тобто ми тепер змінюємо і от шукаємо якраз частини виробництва, куди б наші студенти після закінчення могли приїхати і там працевлаштуватися. Звичайно, і викладачам, і студентам було цікаво побачити, як теоретичні знання застосовуються на виробництві. Причому на виробництві масштабному, де все тісно взаємопов'язане і кінцевий результат залежить від злагодженості усіх дій. Ми проводимо наукові дослідження, наприклад, особисто я проводжу наукові дослідження очистки водних розчинів від різних радіонуклідів. Дуже цікаво було подивитися, як на Хмельницькій, як вже в реальності це працює, тому що люди працюють, висококваліфіковані спеціалісти за відпрацьованими методиками, і порівняти, що я учу студентів і як воно є насправді. Нам була цікава думка закарпатських гостей про роботу атомної станції, враження від побаченого на підприємстві. Мені екскурсія дуже сподобалася, ми дізналися дуже багато цікавого. Нам сподобався масштаб цього підприємства, дуже цікаві люди, з якими можна працювати. Ми хочемо, щоб завжди були от такі поїздки, екскурсії, вони будуть нам допомагати в подальшому вирішенні, куди нам іти далі працювати. Враження, до речі, дуже хороше в тому відношенні, що скільки у нас там розмов, що які у нас негаразди, тому подібне. От, видно, одна хоча б галузь нашої, що називається, економіки, що тось, по крайній мірі, навірно, якщо запитати спеціалістів, то теж багато бачать недоліків, але вона намного краще по зрівнянню з іншими. Дуже приємно бачити, що, по-перше, наскільки все добре зроблено, наскільки підтримуються правила техніки безпеки, наскільки от студенти йшли, коли ми ходили на екскурсії, і заді мене і тихо говорили, які люди розумні, як все придумали. Це по-простому, в общем, так і є. І цим приємно вражена. І ще я рада за
за нашу країну. Є такі якісь моменти, які процвітають. Ми сьогодні відвідали атомну електростанцію Хмельницьку. Мені дуже сподобалося, я дуже задоволена рівнем організації самої роботи, самими пристроями. Я дійсно задоволена, що в нас в Україні є такі хороші люди, розумні, дійсно розумні, що розбираються в тому, і ми стримуємося до Європи, і взагалі дуже добре було все. Звичайно, хотіло би, щоб ще надали кошти, щоб добудували третій, четвертий блок. Ну, будемо надіятися, що як підключать другий блок до Європи, будуть в нас більше можливості і грошей, щоб добудувати ці реактори, блоки, точніше, вибачте. І в нас все буде добре, Україна підніме і економіку, і енергетику.